Лінія фронту, на жаль, у нас дуже велика, тому ворог все-таки дає ставку, робить на піхоту. Микола – командир спецпідрозділу Національної поліції в області. Разом із побратимами чоловік брав участь у звільненні села Роботине. Розповідає, командування противника не жалкує ні особовий склад, ні техніку. Якщо на одній позиції було знищено мінометний розрахунок ворожий, вони одразу ж виставляють на ту ж позицію другий, який знищується, і таке може повторюватися неоднократно там, за декілька днів. Те ж саме стосується і важкої техніки, такої як БТР і танки, яка коштує значних коштів, але ворог її не жалкує. Задіють вони на цьому напрямку як танки, САУ та сонцепьоки, так називаємо, які ведуть вогонь з населеного пункту Токмак по даним позиціям, але зазнають втрати, відступають постійно, що і забезпечує просування військ Збройних сил України. Була така інформація, що ворог масово здавався в полон. Чому? Тому що, ну, напевно, розумів, що їх позиції були розбиті і далі виконувати свої завдання вони не мали змоги. Вони чомусь не відступають. Вони або тікають, кидаючи все, або тось, якогось організованого відступу там, з прикриттям артилерії у них нема. Хорош. Тікають вони недалеко, мабуть, або там їх хтось чекає зі своїх, по інформації, там в місто Токмак були завезені так називаємо загранотряди, як вони їх там називають, я не знаю, але їхні збройні сили, вони бояться тікати далеко, тобто від посадки до посадки ховаються, їх потім звідти достають, або якщо вони ведуть активний вогонь, то ліквідовують. Відкриваємо. Що стосується зубів дракону, на тих звільнених населених пунктах, які вже звільнені збройними силами, та ми заходили на ці позиції, їх не було так багато, все ж таки більше вони їх ставлять перед крупними містами, такі як там Василівка, Токмак. Що вони з собою представляють? Насправді вони нічого такого для важкої техніки, такі танків, там, як Леопард або інша важка озброєння, яке знаходиться на озброєнні Збройних сил України, воно не несе якоїсь пригради, тому що та ж артилерія, там САУ або ГРАД, вони успішно розбиваються, розлітаються. Тобто, якщо потрібно, то танк безперешкодно може їх проїхати, ці позиції. Постачання зброї і озброєння, воно як було, так і є. Проблематика з цим виникає, тому що ворог, я ж кажу ще раз, насамперед не жалкує особовий склад, який вони можуть кинути в пішому порядку по посадкам. Ми задіємо і дрони успішно, вони в нас є, постачання з ними, проблематики немає. Під час намагання звільнення населеного пункту Капані, після Роботіна та Вербового, було задіяно дрони FPV, завдяки яким дві групи ворога було знищено і з подальшим зайняттям цих позицій Збройними силами України. На теперішній час на ці позиції намагається ворог наступати, але завдяки тим же дронам FPV їм не вдається це. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.